Язики полум'я за лічені хвилини стрімко здіймаються над дахом будинку. Люди кажуть, запах гарячки чути навіть у сусідніх районах. Мешканці палаючого будинку розповідають про те, як усе відбувалось. На їхню думку, інцидент стався через недобросовісних підрядників. Они выполняли работу, покрытие делали акваизолом. При технологии используется газовая горелка и газовый баллон. Газовый баллон стоял на кровле возле выхода на кровлю второго подъезда. Стоял баллон тем, которым они работали. Он так был и остался здесь на месте. Над вторым подъездом произошло возгорание. А потом начался сильный ветер, и он как раз дул в сторону пятиэтажки этого нашего подъезда. И произошло возгорание тогда и кровли пятого этажа. На місці працювали співробітники ДСНС, правоохоронці, профільні служби та представники місцевої влади, які за дорученням міського голови облаштували штаб допомоги мешканцям будинку у 66-й школі. Вночі забезпечили людей тимчасовим житлом та транспортом. Місто надає транспорт. Ці транспортні засоби підвезуть всіх постраждалих мешканців до тимчасового місця перебування. Вже там організована питна вода. І зараз розглядається питання, і вони отримають харчування необхідне для того, щоб місцеві жителі чекали, подбали про те, що місто про них дбає, і в обов'язковому порядку зараз вже працює комісія, яка буде створена і проведе наслідки всіх цих подій, які відбулися. О 6-й ранку міський голова прибув на місце події, аби ще раз оцінити наслідки пожежі та поспілкуватись із мешканцями. За декілька годин після цього Володимир Буряк скликав термінове засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Мер обурений безвідповідальністю підрядників. Я не знаю, які там будуть, як кажуть, наслідки після розбору правоохоронних органів, хто там винен, хто не винен, підрядник чи хто там. Але я, щоб, вибачайте за таке слово, щоб я цих маразій більше не бачив у місті ніде. Тому що так по-хамськи відноситись до своїх, як кажуть, покладених згідно договору робіт, в таку спеку, яка є на сьогоднішній день, не залишивши навіть людей там деякий час після того, як були проведені роботи з вогнем, будемо, з відкритим вогнем, не убравши балони з криші, ну, вибачайте, це вже треба бути наглості такої. Також під час наради міський голова роздав термінові вказівки профільним міським службам. Зокрема, доручив КП «Запоріжжямсервіс» допомогти надзвичайникам у найкоротший термін розібрати згорілі конструкції на даху. Також наказав розгорнути на місці штаб з наметами, обладнати вбиральні і наголосив, що роботи на місці будуть здійснюватись цілодобово. Дав доручення і забезпечити погорільців їжею та водою. І за необхідності транспортом для перевезення речей. Ще наказав підготувати на сесію проект рішення щодо виділення додаткових коштів на ліквідацію наслідків та ремонт осель, а також надати фінансову допомогу мешканцям будинку. Для початку те, що я бачу на сьогоднішній день, вже, як кажуть, сонечко взійшло, вже було видніше все, да? На сьогоднішній день я бачу, що потрібна сума немала буде. Тому оприділіться сумою і підготовте проект рішення на сесію для виділення додаткових коштів. Виділити матеріальну допомогу. Якщо я не помиляюсь, у нас матеріальна допомога до 25 тисяч, так? Тобто виділити матеріальну допомогу на сьогоднішній день до 25 тисяч, от, для того, щоб люди могли якось хоч трохи. Планую допомогти людям із депутатських фондів. Проте, аби це стало можливим, вкрай необхідно, щоб депутати-прогульники зібралися на сесію та проголосували за відповідний проект рішення. Засідання заплановане на 6 серпня. Яна Потоцька, Володимир Кіт, Сергій Чалий, телеканал Z.